Вітаю! В ефірі інформаційна програма «Деталі на часі». В студії для вас працює Олександра Артюхіна. Уже понад рік Україна живе в умовах воєнного стану. Відповідно, збільшилася кількість тих громадян, які потребують соціальної підтримки та супроводу. В Ужгороді департамент соціальної політики в умовах війни активізував роботу, проводить роз'яснювально-інформаційні кампанії, продовжує опікуватися соціально малозахищеними верствами населення тощо. Тож, які соціальні виплати та допомоги є в обласному центрі Закарпаття, які виклики постали перед департаментом, як діяти в тих чи інших умовах. Сьогодні в нашій студії спілкуємося із гостею Аллою Келемець, директоркою департаменту соціальної політики Ужгородської міської ради. Доброго дня. Доброго дня, пані Алло. Спасибі, перш за все, що погодилися прийти поспілкуватися. І наперед дякую вам за ту всю роботу, яку ви проробили упродовж цього року, тому що знаю, що у зв'язку із тим, що війна в Україні, вона змінила життя кожного українця так чи інакше. Тож, от як оцей воєнний стан вплинув на роботу департаменту? Як оця робота пожвавилася, як вдалося цей ритм налагодити? Насправді, від 24 лютого наше життя змінилося. Змінилося, і починаючи від 24 лютого, всі працівники департаменту, всі працівники міської ради почали виконувати невластиві їм функції. Починаючи від облаштування місць компактного поселення, зустрічі внутрішньопереміщених на вокзалі і поселення їх в гуртожитки та у місця проживання. Насправді це був дуже важкий період. Важко було фізично, тому що це робота без вихідних, робота нон-стоп, і важко було морально. Морально було важко слухати те, з чим приїхали, з якими моральними травмами приїхали внутрішньопереміщені люди з маленькими дітками і з маленьким чемоданчиком. Тому тут є два аспекти – як фізична втома, так і моральна. Бо насправді ми розуміємо, як це, коли ти мусиш покинути те, що ти роками нажив, і їхати в нікуди, а поїзди приїжджали переповнені. Працівники департаменту працювали в Совиному гнізді, чергували у гуртожитках. Але на початку березня, коли внесли зміни до постанови 509, коли ми змогли надавати статус внутрішньопереміщеним, ми перейшли до своїх прямих функцій. Ми почали надавати статус та відповідно видавати довідки внутрішньопереміщеним. Їх було надзвичайно багато. Ми в день приймали по 600 людей. І в суботу, і в неділю. Ми розуміли і людей, які стоять в черзі, і ми самі фізично були змучені. Насправді ускладнювався цей процес тим, що програма «Єдина інформаційна база внутрішньопереміщених осіб» була перевантажена, бо в ній працювали всі працівники соцзахисту по всій Україні. І в день вона просто у нас не працювала. Вона не працювала і все. І було прийнято рішення, аби не тримати людей під соцзахистом. Робота наша була побудована таким чином. Ми ділилися позмінно. В день ми приймали, робили копії документів, формували особові справи. Увечері приходила інша зміна і працювала вже ввечері і вночі. Коли програма працювала, ми вносили інформацію до бази. Наступного дня змінювались люди, і ці люди вже видавали довідки внутрішньопереміщеним особам. А ви от зачепили саме цю тему внутрішньопереміщених осіб. Уже от рік минув. Скільки наразі є зареєстрованих в Ужгороді внутрішньопереміщених осіб офіційно? Дивіться, хочу сказати, що станом на 24 лютого у нас вже були з 14-го року внутрішньопереміщені особи, які залишилися у нас тут проживати. Їх було 1750 осіб. На сьогодні на обліку перебуває 27 336 осіб.
це не означає, що всі ці люди прийшли до нас з 24 лютого. Тобто їх станом на березень-квітень їх було значно більше. На сьогодні ситуація така, що багато з них вже поїхало. Деякі були в Ужгороді транзитом, виїхали за кордон, але значна частина повернулася до покинутого місця проживання. Ну, якщо у них житло було не зруйноване, вони мали куди повернутися. Вдома все краще. Чи збереглися за ними зараз виплати, допомоги держави? Знаю, що збереглися, але в якому обсязі, як це взагалі відбувається, допомога саме для них? Допомога на проживання внутрішньопереміщених. По-перше, доречно сказати, що вона становить для повнолітньої працездатної особи 2000 гривень щомісячно, для особи з інвалідністю або на дітей 3000 щомісячно. Якщо внутрішньопереміщена особа була у нас на облік, отримала у нас кошти, то вона повертається до покинутого місця проживання, вона зобов'язана повідомити нас за 3 дні до того, як виїжджає з міста Ужгорода, про те, що вона від'їжджає. Виплати зупиняються, як тільки вона пише заяву. Якщо вона повертається додому, то відповідно вона вже не має права на виплату. Або якщо в неї зруйноване житло. Якщо вона просто переїжджає, наприклад, у Львів, в іншу територіальну громаду або в іншу область, то статус за нею зберігається, вона повинна з'явитися у соцзахист того міста, куди вона приїхала, їй перевидадуть довідку з фактичним місцем проживання і виплати продовжаться. Однак ще чимало ужгородців прийняли до себе також додому внутрішньопереміщених осіб. Знаю, що також є така цільова програма, яка допомагає цим людям щодо відшкодування так, на проживання. Що це за програма взагалі, як вона діє в Ужгороді? Це є виплати з державного бюджету за розміщення у себе внутрішньопереміщених осіб. Також є виплата, обласна програма є «Турбота», якою було передбачено, якщо мешканці міста Ужгорода розмістили в себе з вересня по грудень включно 2 і більше внутрішньопереміщених осіб, то вони мають право на виплату з обласного бюджету одноразово 4 тисячі гривень. Якщо ми говоримо про соціальні виплати та допомоги загалом, які от із січня цього року автоматично були продовжені, тому що ми знаємо, що ужгородці також потребують цих виплат і допомоги. Так, насправді є така ситуація, з 1 січня автоматично були продовжені основна частина виплат, більша частина виплат до закінчення дії стану та місяць після завершення дії воєнного стану. Але це такі виплати, якщо перелічувати, це в основному виплати на дітей. На дітей, над якими встановлено опіку, піклування, на дітей хворих на тяжкі захворювання, на дітей, батьки яких ухиляються від сплати аліментів та інші. Але звертаю увагу вашу на те, що це виплати, які не беруться до уваги на призначення, яких не беруться до уваги доходи. Тобто є виплати, які розраховуються за матеріальним становищем людини, тобто по доходах. Такі виплати були зупинені. І отримувачі таких виплат з метою продовження зобов'язані були звернутися до нас протягом січня місяця. Це малозабезпечена виплата, малозабезпечені сім'ї, виплата одиноким матерям та деякі інші. Також хочу звернути увагу на те, що виплати внутрішньопереміщеним вони були продовжені автоматично, і ті внутрішньопереміщені, які проживають у нас в Ужгороді, якщо вони у нас вже стали на облік і отримують, їм не потрібно було ще раз до нас звертатися, їм виплати були продовжені автоматично.
Окрім того, починаючи з 1 грудня 2022 року, Пенсійний фонд України не лише виплачує, і призначає житлові субсидії, пільги, це те, що турбує всіх громадян. Тож, чи можуть мешканці нашої територіальної громади звертатися до департаменту соціальної політики, можливо, з пакетом документів, з необхідними довідками? Як зараз оце є? Ця процедура налагоджена? Так, насправді, для того, щоб аби людина отримала пільгу або субсидію на житлово-комунальні послуги, людина має три шляхи для звернення. Вона може звернутися в Пенсійний фонд, може звернутися засобами електронного зв'язку через портал «Дія» і може з'явитися до департаменту соціальної політики. У нас ця функція з прийому залишилася. Людина подає заяву і декларацію, тобто декларує, скільки у неї проживає осіб. І ми в програмі передаємо ці звернення до Пенсійного фонду, вони вже займаються обрахунком. Окрім того, ми розуміємо, що війна – це ще й про втрати, і в нас є чимало ужгородців родин, які, на жаль, втратили члена своєї родини, як із 2014 року, так і вже зараз від початку повномасштабного вторгнення, від 24 лютого. От із цього року діятиме цільова програма підтримки таких сімей, це те, що я знаю, що нею, власне, передбачено і як вона діятиме. Взагалі, міською радою ще з 2014 року надається всебічна підтримка родинам загиблих. Ми розуміємо, що вони віддали життя за те, аби ми жили в мирі. Тому ще з 2014 року у нас діяла програма додаткових гарантій соціального захисту населення, в яку на той час були внесені зміни і надавалась матеріальна допомога родинам загиблих військовослужбовців. Ну, на той момент це було там в розмірі 10 тисяч гривень. Починаючи з 24 лютого, ми розуміли, що, ну, по-перше, кількість таких родин збільшується. По-друге, ми розуміємо, ну, еквівалент суми 14-й рік і 22-й, тому було прийнято рішення, ну, по-перше, написати окрему програму взагалі по соціальному захисту саме родин загиблих. У нас навіть створений в департаменті окремий відділ, який займається саме цими родинами. Ми завжди з ними на телефонному зв'язку, ми дізнаємося, якщо у них є якісь потреби, такі поточні, і намагаємося всебічно їм допомагати. Що стосується виплат на сьогодні з місцевого бюджету, то це є, значить, кожен член родини загиблого отримує щомісячну виплату в розмірі 1000 гривень. Також на діток до 18 років, а якщо вони вчаться на денній формі навчання до 23 років, це є як додаток до пенсії, щомісячно 2,5 тисяч ми оплачуємо. Також у нас є виплата, одноразова матеріальна допомога, ну, по суті, це, ну, от як на поховання, в розмірі 100 тисяч гривень. Це те, що вже є наразі на сьогодні. Зараз також, ну, у зв'язку з тим, що от наші працівники постійно спілкуються, виявляють різні потреби. І було прийнято таке рішення, що, ну, в кожного різні потреби. В когось там якийсь поточний ремонт, в когось дитину треба на навчання. Аби задовільнити, в принципі, допомогти в будь-якому напрямку родинам, нами був підготовлений проєкт рішення на сесію, от на наступну, яка буде. Ми пропонуємо внести ще одне завдання до цієї нової програми і передбачити ще 100 тисяч на вирішення соціально-побутових питань. Ці кошти планується розподіляти рівними частинами між всіма членами родини. Тобто, наприклад, якщо це є мама із дитинкою і є двоє батьків, то відповідно їх четверо на чотирьох. Але можливий такий варіант, якщо члени родини відмовляються на користь когось, то 100 тисяч може отримати один представник родини. На сьогодні у нас на обліку перебуває 54 такі родини. Це разом з тими
учасниками АТО, які загинули. З 14-го. З 14-го року. Це всього. Якщо ми заговорили про цільові програми, є ще також цільова програма підтримки соціального захисту внутрішньопереміщених осіб на 23-й рік. А якщо ми говоримо, скільки на її реалізацію передбачено, які такі основні завдання стоять перед департаментом? Ну, насправді, я би хотіла трошки до цифр повернутися з приводу внутрішньопереміщених. Значить, є у нас інформація щодо облікованих, як я вже сказала, загальну суму, але ми можемо з єдиної інформаційної бази внутрішньопереміщених осіб ми можемо бачити цю кількість в категоріях. Ну, до прикладу, от дітей у нас обліковується до 18 років 8485 осіб. Далі у нас ще є, наприклад, пенсіонерів 3054, осіб з інвалідністю 889 осіб. Тобто, в принципі, працюючи з внутрішньопереміщеними, ми розуміємо, який це контингент людей на сьогодні. Щодо програми, так, насправді хочу сказати, що попередній рік був важкий ще тим, що кожне рішення, яке приймалося, воно готувалося, мало бути підготовлене дуже швидко. Посилаючи внутрішньопереміщених, розуміємо, що виявляється, велика кількість із них приїхала без грошей. Ми їх поселили, але вони не мають за що купити їсти. І це наразі вже виникла ситуація і вже треба з цим щось робити. І таким чином зміни, наприклад, до програми, аби змогти харчувати внутрішньопереміщених осіб, писалися за 2 години. І депутати збиралися за 2 години швидко, аби прийняти це рішення, аби ми могли це запустити далі в роботу і працювати з цим. І так само минулого року, отак за 2 години, були внесені зміни до програми існуючої, і згідно якої ми змогли організувати харчування внутрішньопереміщених. Також постала проблема для тих внутрішньопереміщених, які жили у місцях компактного поселення, таких по типу Юність, у такі великі приміщення, де по суті не було нічого обладнано. Так? Постала проблема з пранням білизни. І нами було також організовано таке централізоване прання білизни. Ми заключили договір з пральнею. Процес був організований таким чином, що вони раз у тиждень об'їжджали всі пункти, забирали грязну постільну білизну і розвозили чисту. І так, відповідно, з'явилася у нас і нова програма соціальної підтримки внутрішньопереміщених осіб. За попередній рік було оплачено таких послуг – харчування, прання. Також у нас іще виникла проблема, яка деякі люди приїжджали самотні. Одна бабуся приїхала. Так? Всі ми люди, всі розуміємо, що вік, і у нас постала проблема, що деякі з таких похилого віку осіб, з числа внутрішньопереміщених, вони помирали. Так як вони приїхали сюди, не було родичів разом з ними, тому цей обов'язок за їхнє захоронення взяла на себе міська рада, і також це було внесено як завдання у цільову програму. Минулого року ми таких похоронили 6 одиноких внутрішньопереміщених осіб. Загальна сума, яка була потрачена з місцевого бюджету, це 12 мільйонів 628 тисяч 459 гривень. Це за попередній рік, за 2022. Так, далі програма ця діє і в цьому році. Але вже таких видатків не проводиться наразі. На сьогодні ми харчуємо діток до 18 років, які проживають в закладах освіти. Цей видаток у нас залишився, ми не можемо їх залишити
Отак. Ну, тобто на сьогодні така ситуація. Ми ще продовжуємо діток харчувати, але вони харчуються прямо там, де живуть. Пані Алло, я дуже вам дякую за цю бесіду. Дякую вам за всю ту пророблену роботу, яка була в департаменті, яка продовжується надалі. Я сподіваюся, що наша сьогоднішня бесіда буде корисна для тих, хто нас почув і побачив. І я сподіваюся. Дякую вам. Я нагадую, що сьогодні ми спілкувалися про роботу Департаменту соціальної політики Ужгородської міської ради в умовах воєнного стану, які є соціальні виплати та допомоги в обласному центрі Закарпаття. За усією додатковою інформацією можна звертатися на профільну сторінку у Фейсбуці, а також на профільний сайт на міській раді. А також стежте за нашим ефіром, адже зовсім скоро будуть нові гості. Зустрінемося!